Як виглядатиме рада наступного скликання? Досліджують соціологи, головні фаворити та оцайдери парламентських перегонів вже визначені сьогодні. Статистична група C-Target опублікувала свіжі дані. Хто має шанс пройти до парламенту? Подивимося. Якби вибори відбулися найближчої неділі, то лідером парламентських перегонів стала партія Слуга народу її підтримує 42,5% українців. Друге місце за рівнем довіри займає опозиційна платформа за життя. У цієї полісили 14,5%. Далі європейська солідарність. За цю партію готові проголосувати понад 8% громадян. Партію Святослава Бокарчука голос підтримує 7,5% респондентів. Замикає п'ятірку лідерів батьківщина Юлії Тимошенко. У неї більше як 7% голосів виборців. Насамперед, почому опозиційна платформа за життя збільшується і має сталий рейтинг, тому що виборці за них голосують як за своїх. Тоді як слуга народу» більшість мотивації голосування носить соціально психологічне прода, тобто емоційне складова. В опитуванні брали участь 2009 респондентів, дослідження охоплює усю Україну, його проводили з 1 по 7 липня.